Сьогодні Україна не просто бореться за свою незалежність. Україна як демократична країна протистоїть тоталітарній Росії. І це не просто протистояння двох країн чи протистояння двох націй. Це протистояння двох систем. Система перша, система ліберальних демократій, в якій честь, гідність і справедливість – це база, на яких побудована ця система. І система тоталітарна, антилюдська, яка не поважає ні честі, ні гідності, ні справедливості, а є лише право сильного. Іншими словами, ми зараз знаходимося в центрі екзистенційного протистояння демократичних країн проти коаліції тоталітарних країн. І ми вдячні кожному, хто на боці демократії. Ми вдячні кожному за вашу підтримку. І ми віримо у нашу перемогу, і ми звертаємось до вас з тим, аби далі можна було розраховувати на вашу підтримку заради нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!